По-перше, хочу подякувати вам за те, що знайшли час, за те, що ви робите, вам та вашим побратимам, за те, що бороните Україну. І включаємо військових регулярно, аби наші люди розуміли, що саме відбувається, якою ціною. І всі ці деталі ми змогли від вас почути наживо. Тож, якщо ви можете, розкажіть, де саме ви знаходитесь і яка зараз ситуація? Ми з батальйоном «Свобода» в складі бригади «Рубіж» виконуємо задачі на Бахмутському напрямку. Ситуація на ньому дуже нескладна. Ворог не помишає спроб на прорив, ворог не помишає спроб масованих ракетних артилерійських ударів. Застосовує броньовану техніку масовано. Нещодавно почався, вдався до відносно так би нової тактики. Вони мінують якісь броньовані автомобілі і починають посилати в сторону наших позицій, де знаходяться хлопці з нашої піхоти. Ми, в свою чергу, як і мінометники батальйону «Свобода» в складі «Рубіж», і як артилеристи взагалі цій бригаді, чітко відпрацьовуємо по таких всіх рухах кацапів, які передають нам хлопці з артрозвідки. Є невеличке але. Кацапів дуже і дуже багато, цієї броньованої техніки, в них дуже багато артилерійських снарядів і установок. Нам потрібно однозначно більше. Хлопці, які вміють цим працювати, у нас є. До нас потрапляють зразки новітнього озброєння. Це так, це правда. Але потрібно однозначно більше, і ми змогли б у геометричній прогресії знищувати ту погань, яка лізе до нас на нашу українську землю. Почули вас. А щодо техніки росіян, певна була інформація від військових, також дивився інтерв'ю, казали, що на початку повномасштабного вторгнення у них була дуже нова техніка. Зараз ситуація складна, вони женуть якусь стару техніку, розконсервовану, але також знаю, що на кожній ділянці фронту дійсно різна картина. І щодо тих росіян і їх якості, беремо це слово в лапки, ну і щодо техніки в тому числі. Тож, яку тенденцію спостерігаєте? Ну, техніка в них здебільшого стара і радянська, як власне і артилерійські установки в них старі і радянські. Вони ніяк не витримують ніякої критики з новітніми зразками, які потрапляють до нас, та все ж таки в них є дуже і дуже багато. Чи то нехай навіть танк, який там розконсервований, якому там 70 чи 80 років, як би воно не було, це залишається танк, це залишається все рівно машина, яка стріляє. Наголошую, стріляє не точно, не витримує конкуренції з новітньою технікою, та все ж таки вона їде і стріляє, вона в будь-якому випадку несе загрозу. І так само і артилерійські установки, так, вони б'ють не точно, вони не, кацапи навіть не намагаються бити точковими ударами, вони просто випалюють землю по секторах квадратними кілометрами. Та знову ж таки, це несе величезну загрозу і для оборонців нашої країни, і в принципі, для українців це несе величезну загрозу. Про склад і контингент тих частково мобілізованих, які знаходяться, там, я думаю, що в принципі на всій лінії зіткнення, але там безпосередньо на Бахмутському напрямку, то, ну, власне, це частково здебільшого свого, це частково мобілізовані там якісь ванки, яких десь з глибинки десь мобілізували, там 5 днів повчили крокувати і кинули в це пекло на Бахмутський напрямок. Заради справедливості є певні підрозділи в кацапів, які знають, як воювати, які, я так розумію, проходили там не одну гарячу точку. Та наголошую на тому, що це не більша їх частина, а це переважна меншість. Це в основному ті, хто, скажімо так, якесь там керівництво там середньої ланки, так би мовити, їхнього дешеве. Здебільшого там то все це частково мобілізоване, одноразове їхнє м'ясо. Чули історію, особливо вона пов'язана з вагнерівцями, коли вони стріляли по тих, хто повертався по своїх же, і таким чином гнали їх в атаку. Зараз ця тактика активно також приміняється, чи є якісь певні зміни в цьому відношенні? Бачили випадки теж, і хлопці з аеророзвідки нашої батальйону «Свободи» бригади «Рубіж» доповідали, що бачили, були такі випадки. Я так розумію, це їхній фактор заляку і примусу до того, щоб вони слідували цій жупівській тактиці, щоб рухати стільки вперед, типу як ні кроку назад. Власне, заганяють своїх же тих частково мобілізованих в ситуацію, коли вперед вони пройти вже не можуть, тому що вони вперлися в нашу силу оборони.
і їх чекає попереду смерть, і вони починають там якось відходити назад, і, власне, їх там чекає смерть від їхніх. Та менше з тим, що вони, перепрошую, дохнуть. Ситуація складна для нас тим, що це відбувається на нашій українській землі. Ось це самий жах цієї всієї ситуації. Якби вони там десь у себе в Сибірі один одного вбивали і катували, то нехай би займалися і не сунулись до нас. А ми ж воно лізе, і чобіт ворога стоїть на нашій землі. Тому наша місія, вона священна, наша місія незмінна. В нас є наказ, в нас є мета, в нас є ціль знищити і вибити окупанта. Чим, власне, ми займаємося? 100%. Для розуміння картини, і ви як перше джерело також спитаю, які саме такі найчастіші проблеми, з якими стикаються наші хлопці на передовій, саме це БПЛА росіян, це їх авіація, це ота кількість, про яку ви кажете, тої старої техніки, яка йде, чи це комплексна історія? Це комплексна історія, не можу сказати, що щось одне несе якусь більшу загрозу, щось менше. Воно все в комплексі несе, тому що їхня арта працює, власне, теж під коригування їхніх БПЛА. І нам для того, щоб з цим боротися якісно, потрібно, знову ж таки, системи РЕБ. Нам потрібно здобувати паритет в, знову ж таки, в розвідувальних засобах, там, типу МАВІК, БПЛА, там, інших типів. Нам потрібно здобувати паритет, знову ж таки, і в авіації, що зараз з цим є певні складнощі, адже авіації в Кацапі більше, знову ж таки. В них, власне, ситуація наступна. От, в них більше всього, але в них немає розуміння великого, як цим користуватися, і я так розумію, що в них немає розуміння і якоїсь ідеї, крім імперіалістичної. От, вони по натурі імперіалісти і захопники. А це не є рушійною силою. Рушійною силою є боротьба за націю, боротьба за родини, боротьба за, в принципі, те, що ми маємо у нас за спинами. Ось це є основна рушійна сила, і в цьому плані ми однозначно їх перевершимо. А по всіх інших питаннях потрібно ще працювати. Так, дійсно, багато в них є всього. Про це кажуть не тільки ви, а ще й інші люди, і військові експерти, і інші військові, яких ми також долучаємо. Але багато – це ж не значить, що безкінечно. Кінець же ж там повинен бути, колись він настане. Чи поки що про це також зарано казати? Кінця поки що якогось, я скажу, виключно від себе. Кінця я поки що ніякого не бачу. Це доволі затяжна війна, і дуже багато хлопців, які ще не потрапили і не повоювали, ще потраплять і повоюють, тому що така ситуація, тому що ворог пре, тому що їх 140 мільйонів, і тому що в них ця мобілізація їхня прихована, вона не вщухає. Так, безпосередньо тільки на одному напрямку, на Бахмутському, з період з липня 22-го року, Кацапів виведено з гладу там тим чи інакшим способом, чи 200, чи 300, більше 100 тисяч. До розуміння, це більше, ніж армія, середня армія в Європі. Кацапів лягло безпосередньо на одному напрямку. Якщо там подивимося статистику по всій лінії зіткнення, там вже там більше 250, якщо я не помиляюсь, тисяч. А вони все рівно пруть і лізуть. І кількість їх по великому рахунку не зменшується. Вони їх підганяють, заганяють і кидають це нове свіжомобілізоване м'ясо. Тому поки що я кінця не бачу, але думаю, що наша перемога настане блискавично, неочікувано. І навіть думаю, що не всі одразу і зрозуміють, що ми перемогли. Якось воно в один момент, знаєте, зранку раз і перемогли. Але це буде з часом згодом. Для неї, для досягнення нашої перемоги нам ще потрібно дуже кріпко і кріпко попрацювати.